Показую вам практичний дощовик для хлопчика від бренду Mango. Зверху надзвичайно практичний, щільний, прорезинений матеріал, який захищає від вологи, вітру та холоду. Маємо ось такі прорізні кишеньки по боках. Розчіпається дощовичок на планку з кнопочок та замок захисним від прищібань. Всередині трикотажна підкладочка, на рукавчиках поліестерова. Ось так це виглядає, без ніякого додаткового утеплення, тому він іде достатньо такий легенький, підійде для теплої весни, літа та теплої осені. Тож придбати дощовичок зможете на нашому сайті ilovemami.com.